Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яку ви знаєте з перших днів війни, а деякі раніше трішки. У нього свій такий був невеличкий, а зараз вже дуже великий YouTube канал, понад 1 мільйон читачів. Зараз, да, там вже скільки сотні інтерв'ю, скільки зараз? Інтерв'ю десь вже 500, мабуть. 500? Да, десь так вже. А ви з родом звідки самі? Я родом з Києва. Ну, ще я жив в славному місті Жмеринках довгий час. Потім знов в Києві. А по професії ви хто? Юрист. Юрист? Да. А як з юриста потрапили в медіа більше? Так я ж займався своїм YouTube-каналом виключно як хобі. Я ходив собі, щось там стрімив, там записував якісь блоги, в яких висловлював свої думки. Щось там мені там подобалось, не подобалось, я про це записував відео, розповідав. А юридія, праця в адвокатському бюро – це якби моя основна робота. Але оскільки вона трішки нудна, знаєте, ну там багато бумажок, які потрібно там папірців перебирати, я ось там під ЦВК щось там відбувається. Що там відбувається під ЦВК? Ой, там щось комусь не дорахували, перерахували якісь. Коротше, буде цікаво. Поїхали по стрімам. З Дімоном, з яким я зараз працюю, а Дімон айтішник. Ми від початку якби разом виїжджали, щось стрімили, там спілкувалися. Ну я не знаю, в когось хобі рибалка, в когось хобі. Хоча рибалка в мене також хобі, але дивіться, я не завжди їжджу на рибалку для того, щоб піймати дуже багато риби, а просто посидіти і відпочити. Так само і Ютуб. Він не обов'язково робиться для того, щоб там зібрати велику популярність і велику кількість глядачів. Так воно. Буде, то буде. От у мене так воно і було. Ну, це найкраще у багатьох людей так виходить. Коли робиш від душі, а не для заробітку, то воно виходить набагато швидше. А як ви взагалі, ну я бачу ваше відео, я теж ходив знімати різні політичні, соціальні акції впродовж там 3 років на YouTube. І як ви взагалі так вийшов, що коли почалась війна, ви попали в такий, м'яко кажучи, ну, в таку сферу інтерв'юєра, якою по факту в Україні ніхто не займається, крім вас. Ну так, глобально, якщо брати, я і системно. Глобальніше взяв би. В принципі, це, мабуть, за всю історію перший такий проєкт. Ну так, ну, за всю історію, я кажу, не тільки в Україні або в Росії, а взагалі в світі. Тому що навіть в Америці так не робили, коли була активна фаза війни. Ну і американцям, можливо, було не потрібно, я не знаю там всіх тонкощів, а тут історія наступна. У мене є підписники також із Росії, і також є з окупованих територій. І перші дні війни відбувається наступ. Є жертви з російської сторони, їх досить багато. Є втрати, є розбита техніка. Я це починаю публікувати. Знаєте, без задньої думки, ну ось так. Що вони мені починають писати? Вони починають писати, це фейк, це фейк, це ваше все там монтаж, це там якісь актори і так далі. До мене тут оп доходить. Там до них взагалі ніхто не доносить ніякої інформації. Це для них, в принципі, абсолютно для їхньої історії абсолютно нормально. У них же ж потерь не було, скільки перших там 1.5 місяці фактично не було потерь. І я, а у мене цей Дмитро, який зі мною працює, якраз по своїй лінії розвивав чат-бот для іще своїх. Це куди могли росіяни звертатися. Родичі, яких поїхали в Україну, і вони не знають, що з ними сталося. Да? І вони туди почали звертатися вже на перший день війни, фактично. Перший, другий, третій день, там уже достатньо. Це теж була сама ініціатива? Це була загальна ініціатива. І ще своїх там, це взагалі проєкт Міністерства внутрішніх справ України. Якби офіційний проєкт, просто, ну, так, для офіційних проєктів також іноді допомагають неофіційні якісь люди. Розумієте, ну, якщо чесно, він спеціаліст, адмін такого рівня, що до нього багато хто звертається, і він багато веде проєктів. І
тут також до нього звернулися, і я починаю просто виходити в ефір і телефонувати цим всім родичам, які залишили свої контакти, з запитаннями, як ви до цього ставитесь, а що він тут взагалі робив, а чого він сюди поїхав. І от у нас відбувається таке живе спілкування, і на моєму каналі, де там було 500-3000 переглядів, да, там на цих відео, в ефірі в одному лише тримається 20-30 тисяч глядачів одночасно. Ну так, я бачу, там дуже багато людей. Так, да, це ще занизив. Більше навіть було. І підписки валять одночасно, і запитання валять одночасно. І я бачу, наскільки це живий інтерес викликає, наскільки це важлива медійна історія. І не тільки я розумію, багато хто дивиться, і багато хто каже, що так, це в принципі єдиний варіант до них щось туди донести, просто напряму з ними там спілкуватися. І я проводив, ну там небагато було тих ефірів, 5 чи 6, і я почав... В принципі, стукати у всі двері і просити дати мені зняти трупів тоді російських. Тому що я знав, що їх вже дуже багато, і Верещук тоді вже заявила про те, що їх там 5 з лишнім тисяч. Але мені ніхто не давав, тому що у нас бюрократія, там, коротше кажучи, не давали. І одночасно я також почав говорити про те, що давайте спілкуватися з полоненими, тому що це, ну, тому що те, що зараз записують наші бійці, це в принципі не призведе до того ефекту, який потрібен, тому що зрозуміло, що це бойові дії, зрозуміло, що це їх беруть в полон, в якому вони стані, там по три слова, і всі будуть думати. Ну, що... і військовий не може дозволити собі зайвих слів камеру, тому що і багато він з ним не поговорить. Я кажу, ні, ну це зрозуміло, але давайте робити повноцінні спілкування з ними, щоб вони розповідали свою історію. Ти до кого звернулися? Ну, я ж не можу казати. Ні, я маю до офіційних структур. До таких серйозних людей, які так працюють в офіційних структурах, з якими я мав особистий контакт. Я ж не до одного звернувся, я там до багатьох і в різних структурах. Ну, в цьому ж питання, тому що як ви змогли пройти цю бюрократичний момент і цей медійний... Це неможливо пояснити абсолютно, тому що це треба просто згадати, що відбувалося в перший тиждень війни. І от я от в цей час потрапив до правильної людини з правильним настроєм, з правильною ініціативою, яку правильно подав, який зробив правильний дзвінок потрапив також у правильно. Коротше кажучи, як завжди, в принципі, воно це все збіглося. І після того, як вже потрапив я в перший день і за перший день зробив 5 інтерв'ю з 4 чи 5, я не пам'ятаю, в перший день я їх зробив. І вже зрозуміло стало, що ми за перший день набили контента фактично на 3 дні вперед. І ми їх почали публікувати по 2-3 відео в день. Отак просто з телефону як записували, так одразу і викладали. Перше відео ми взагалі загрузили в YouTube одразу з СІЗО. Ну просто, щоб запитань ніяких не було, ми його опублікували. Другого ми писали, а першого ми заливали в YouTube одночасно. І все, з того часу воно якось пішло, тому що всі зрозуміли, що це реально офігенний інструмент. І не лише просто для того, щоб показувати їх, не лише для того, щоб доносити все туди, на той бік, а і далі, як з'ясувалося, це важливіше ще для питання обміну. Ну, для обміну це взагалі нереальне питання. А таке от, як це сказати, зараз... Хоча від початку я цього розумів, що так можна. А ви от коли зрозуміли, що воно дає такий глобальний ефект, ну тому що ефект взагалі, я, наприклад, як військовий, тому і там мої товариші, які з полону повернулися навіть нещодавно, ну всі погоджуються, що такі інтерв'ю змушують росіян і їх батьків, змушують давити на Міністерство оборони Росії і міняти наших хлопців, тому так, що вони бояться ажіотажу, бояться... Так. От те, коли що... я це все зрозумів, і от я тоді це все і зрозумів. Тому що, ну, я ж не уявляв спочатку, що рашистам до такої міри просто наплювати на своїх людей. Я цього не уявляв, бо це для нормальної людини якби не сприймається. А потім ми зрозуміли, що вони їх навіть не заносять в списки полонених, в принципі. Вони їх ігнорують, і якщо ця людина буде втрачена, просто зникне, от немає її. Це від цього їм краще. От вони, це найкращий для них, коротше, варіант, якщо людина зникла, все, забули. І тому вони їх заносять в списки безвісті пропавших. Ну а ми, звісно, що тим, що ми їх показуємо і даємо дзвонити додому, змушуємо їх заносити їх в списки полонених. А ви не пропонували вийти на, як це сказати, next level
чи можна от вивезти росіян в Європу і там на ООН, наприклад, ну якусь таку структуру, і там провести якусь велику прес-конференцію з військовими російськими, там в Європі. Це дуже тяжко. Я переконаний, що тут буде стільки бюрократичних процедур, що це буде неможливо. Але ідею вашої пропозиції я, в принципі, розумію. Просто у мене таке запитання. Ми вивозимо людей на територію іншої країни. Вони там в якості кого? Ну, да, в цьому і питання. І тут почнеться юридична історія, де ми не можемо їх контролювати, і де інші правоохоронні органи не факт, що візьмуться їх контролювати, і не факт, що потім їх будуть взагалі кудись видавати. Це дуже надзвичайно складна історія. Ну, загалом просто для, наприклад, я просто думав це дуже давно, що, тому що коли в 15 чи 16 році спіймали ГРУшників російських, і тоді ж ну, всі багато теж писали, їх треба вивезти в Європу, показати, що тут військові ГРУ воюють в Україні. Тому я думав, те ж саме можуть з цими військовими звичайними. Тому що ну, я так розумію, що ви попадаються ексклюзивні кадри. Деякі військові, тому що яких ви не можете показувати, але вони є в лагерях, чи як це правильно, в таборах? От справа в тому, що ми показуємо всіх, просто не всіх одразу показуємо. А. От, наприклад, там деяких вагнерівців, ми їх записали ще задовго до того, як з'явилося відоме відео з Пригожиним з колонії, ми їх записали задовго до цього. А показали лише зараз. Ну, на те є певні причини. Але так, щоб ми когось записували ексклюзивно і не показували, такого немає. А зараз вас якось цензурують, ну, в правоохоронні органи, спецслужби. А то от ваше інтерв'ю за 8 місяців війни взагалі не змінилося у форматі майже ніяк. Не цензурують. Взагалі ніхто. І ви не входите в ніякі структури, от, ні, як були, так і були, так? Ні, ну як вам сказати, дивлячись які відео, от мене взяли на обмін, да, коли да. Дозволили показати обмін, я сам дав своє відео і попросив там переслати людям, щоб передивилися, чи нічого зайвого я там не зняв. Яйца у всех на месте? На месте. Никому ничего не отрезали? Нет, не запенили тоже. И не запенили. Не запенили, да? Как мы могли? Ну ладно, поехали. Давайте по порядку. Фамилія, ім'я, отчество, часть. А, ну це я бачу відео з автобусів. Да. І до автобуса ще було відео, прям як відбувається, як ми їхніх саджаємо в машину, їдемо на обмін на нульову цю точку, там зустрічаються з нашими, потім повертаються. Це перше відео про обмін, я його сам просив процензурувати. Тому що там може просто потрапити те, що не потрібно. Ця ініціатива, що ви даєте гроші військовим за полонених. Це невеличка винагорода. А вона формується фонд звідки? З яких? З наших грошей. З монобанків, з Ютуба, з патрона, з спонсорських коштів. І багато взагалі, то, ну, як до вас звертаються? Військові знайшли? 1015 за минулий місяць вже виплатили. $15? 15 тисяч доларів, да, десь виплатили. А військовий як звертається? Якась форма? Так, у мене ж це відкрито в закріпленому повідомленні в Телеграмі. І там Дмитро журналіст, ну, собачка Дмитро журналіст, це Діма, мій колега, який займається цими виплатами. Мене просто не можна до такого допускати, тому що я упоротий гуманітарій. Я навиплачую, що потім ніхто не буде знати, кому і куди, і щось недоплачу, переплачу. Коротше, я не берусь за це. А зараз ситуація доходить до того, що ну, ваш канал, мільйонник, вже він реально не те, що перегортає деякі моменти. От за рахунок вашого каналу в Росії багато матерів, навіть військових дивляться вас. Мені навіть писали, я скидав ваш канал постійно, мені писали, коли почалась мобілізація, що мені робити, коли почнеться мобілізація. І у вас є відео, де мобілізований розповідає щось. Не пам'ятаю, я кидав ваш канал, говорю, от запам'ятовуйте як інструкцію. А які вам от фідбеки приходять стосовно вашої роботи от саме з Росії? Вам 100% вам щось пишуть? Ні, ну, по-перше, в Росії просто тупо розкидують по поштовим скринькам листівки з QR-кодом на наш канал і з підписом, що ось дивіться
подивитися наш канал. Це роблять абсолютно без моєї якоїсь там, без мого прохання. Це люди в Росії, які просто зрозуміли, що це правда, тупо розпечатують і розкидують по там навіть в чатах. Я викладав в себе в Телеграмі переписка, що як на це реагують інші жильці. Там одні пишуть, що піймати, викликати поліцію, а другі пишуть, що. Та, в принципі, на чого, подивися, там нормально. Коротше, між ними сварки, і відбуваються і певні суперечки, і певні дискусії. Хтось на грошах пише, як я сам пропонував росіянам, що кажу, ну, да, я кажу, листівки, це типу, ну, трохи опасно, для вас небезпечно, а просто на грошах собі написав, то десь там розрахувався, ніхто ж не знає, що твій ти чи не ти, там обережненько в банкомат закинув, там кілька купюр, то й добре. Пишуть на грошах, там YouTube-канал Володимир Золкін, дізнайтесь правду, узнайте правду. Ну, в особистих повідомленнях дуже багато, там з іменами, з прізвищами, з фотами людей, які не поїхали в Україну завдяки нашим. А погроза якісь? Та ні, погрози — це просто погрози. Ну, вони просто є, і вони просто постійні. А от зараз, от в чому є така парадоксальна ситуація, от, стосовно вашого останнього відео, до вас, як це сказати, якщо це прямо то до вас, говорят, є пред'яви, ну, да, стосовно вашого колишнього, вашого хобі, як ви кажете. Ну, ну я теж таким займався. Давай фото. Прикольно, да? Я почти з батьківщини. Тут одні щурі. Ти продавай цю машину! Мені теж це пред'яви казали, тому що для людей, якщо ти хочеш знімати якусь акцію, то ти 100% проплачений. Так, по-любому, по-любому. Ти просто, у нас така традиція. Ти приходиш на будь-яку акцію задати будь-яке питання, ти вже по-любому якийсь проплачений. І що саме головне, що звинувачувати тебе буде в цьому чувак, який реально проплачений. Ось така от, ось такий от парадокс. І, ну так, ми ходили, я ж кажу, на різні акції, знімали різні відео, там були у різних політичних партій. Мене зараз звинуватили в тому, що я, наприклад, працював на Шарія, вирізавши скріншот з акції Шарія. Чого не з Порошенка акції ви вирізали? Я знаю цю Антоніну, я білогрозу. Так, з Антоніною я спілкувався. Головне, що спілкування з Антоніною, там знову ж таки кожен сприйняв, як я зрозумів вже по-своєму той блог. Він досить на тонкому був, я його досить на тонкому коментував. Тобто так, щоб нічого прямо не сказати, хто поганий, хто хороший, хто і так далі. А там більше Казака Горлюка там зачепив, не знаю навіщо я його взагалі там зачепив. Люди думають, що, як це сказати, якщо от я ходив, коли такі акції знімати, і 9 травня теж я ходив, то я теж, я не дивлячись на мої погляди, там більш націоналістичні, праворадикальні, то я ходив це знімати в форматі нейтралітету. Тому що якщо ти будеш заангажовано знімати, то буде нецікаво, люди одразу будуть йти в агресію, ну, да, і буде одразу блокада, і тебе буде, ну, морозити. Да. Тому люди це не розуміють. А от, ну, ваше відношення до, як це сказати, там, попередньої влади, там, або от вам ще закидають, я читав стосовно, що ви топіть і топілі за радянщину, за такі там моменти? За радянщину ні. От саме за радянщину я ніколи не топив. У мене просто погляди трохи змінювалися. І може ще й зміняться певним чином. Воно ні на що не впливає. Просто, знаєте, якщо я там 9 травня 2019 року виходив і міг сперечатися з кимось стосовно того, що у нас 8 травня, ви знаєте, у нас День пам'яті, 9 травня у нас День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, офіційне свято і офіційно вихідний день досі, 9 травня, mm-hmm, так? Тобто про що мені сперечатися? Про офіційне свято? Ні. Але були люди, які там за 8 травня, так? Щоб 9-го не було взагалі. Якщо я тоді з ними сперечався про щось, так? Я так бачив справедливість, то зараз би я вже з ними не сперечався. Чому? Тому що настільки вже просто Росія стала огидною у всіх просто планах, у всіх напрямках, що хочеться просто відгородитися від них максимально, відмежуватися і в історичному плані, і в ментальному, і в будь-якому іншому. Просто щоб нічого не пов'язувало. А як у вас змінилося від, от як ви себе можете описати до 24 лютого і після? Ну, ваші погляди. У мене вже стільки досить були погляди на 21 рік. Тому мені нічого нового я не дізнався. Єдине, що я дізнався,
остаточно, тобто я розумів, що Росія, все я вже розумів на той час і стосовно Криму, і стосовно Донбасу, все, що як відбувалося, зрозумів, я просто не розумів, наскільки це мерзота. У вас я... не питали, чий Крим? Мене питали, чий Крим, ще також в 19-му році я не відповідав. Ну, просто я нічого не роблю під примусом. І я вважаю, що спитати рашиста, чий Крим, це нормально, щоб просто встановити його, як він відповість, щоб розуміти, як далі з ним спілкуватися. Питати українця такі речі, я не думаю, що це правильно, тому що для нас, для всіх, Крим — це анексована Росією територія. Просто це більше, чий Крим почали після Усика форси, тому що він сказав Крим кримчан. Крим чей? Крим Божий, я вже об этом говорив. Крим тей, тих людей, які там живуть, які люблять Крим, які родились там. Так далі, тому подібне, і у блогерів почали питати, і у всіх. А от зараз ми бачимо, що там, ну як це сказати, ви от зняли відео на 20 хвилин про ваші зашкварики, так, умовно кажучи, ви сказали, да? До вас там споглядає, типу відомий блогер, якийсь там вдома сидить і розповідає, що він там щось робить. Як, ну реально, от, мені цікаво просто самому, як можна звинувачувати українського журналіста, який в офіційній, в українській установі, з офіційними представниками, ну ви ж там не самі, там поліція, 100% люди за вами стежать відповідні. Навколо нас під час інтерв'ю? Ні. Ні, ну мається на увазі. Те, що ми співпрацюємо, ну то звісно, а як би ми туди потрапили? Так, да, я кажу, що як можна звинувачувати в тому, що ви порушуєте Женевську конвенцію, закони і так далі. Ні, якщо казати про цього чувака, я навіть називати його не хочу, це просто дурачок, який чорт з табакерки виліз і вирішив поговорити про те, в чому він взагалі ніяк жодним чином не орієнтується. Він там сам і каже, я цих відео не дивився. Про що він говорить тоді взагалі не зрозуміло. Але він розповідає, що і про Женевську конвенцію і так далі. Я з юристами-міжнародниками сперечаюсь стосовно, не сперечаюсь навіть, а дискутую стосовно цієї Женевської конвенції і доводжу їм, що я нічого не порушую. З виданнями, відомими в світі, абсолютно там такі як Guardian або Нью-Йоркер, або Репабліка італійська, японські видання, з ким я вже тільки не спілкувався стосовно цієї теми, і я завжди показую, що тут є певні прогалини, да. Десь можна казати, що трохи, що ми у бік порушення там, да, ну, от косвенно, да, десь там, на тонкому. Але подивіться, є там 14 стаття, от ви всі посилаєтесь на 13 статтю, що не можна публіці показувати для знущань військовополоненого. А з чого ви взяли, що ми його показуємо для знущань, це по-перше. А по-друге, є 14 стаття, яка вказує, що полонений зберігає свої громадянські права. А висловлюватися також його громадянське право. І далі я їм доводжу, що він це робить добровільно. Давайте переглянемо інтерв'ю, давайте дамо психологам, давайте дамо на вивчення. І всі підтверджують, що так, це вочевидь, це інтерв'ю добровільно. Є ж факт, основний факт в тому, що виходить, що ви, коли телефонуєте перший раз родичам, і вони не знають, де їх військовий, ви тим самим рятуєте життя цьому військовому. Так. Тому що шанси, що його поміняють, а батьки навіть ладу собі не куплять. Це залежить від батьків. Деякі дуже і переймаються тим, що ми їм подзвонили. Вони ж знаєте, яка історія? Вони вже думали, от зараз мені прийде похороночка. Може якась компенсація прийти, будуть похорони, я візьму красиво там його фоточку, всі мене будуть жаліти, набухаємося, коротше, грошей дадуть, і все. Вона все життя буде жити, і все життя вона буде поважна, тому що в неї там син-герой загинув. А тут бац, і їй телефонує її син, ніфіга не герой, який в полоні ще й починає розповідати їй про те, що вам по телевізору брешуть. Ви уявляєте, який це для російської матері просто удар ножом по серцю просто. І при тому, при цьому, що вона знає від початку, що ніякий він не герой, а просто алкоголік, блін, який повернеться і буде заважати їй жити. Блін. Ну є такі випадки. А є випадки, коли мамі вже прийшло по дві похоронки, а вона продовжувала вірити, що він живий, і от я телефоную
думаю, і вона не вірить, що він живий, а я показую, що ось він лежить, а він весь на апараті Єлізарова, його ледь склали, коротше, там дуже важко йому було. І вона розуміє, що він живий, і там ці всі емоції, і так далі, і так далі. Тобто таке також є. За вами дуже сильно слідкують комітет матерів Росії військових. Є така структура в Росії, і вони, є навіть інтерв'ю у Дудя, і хто там, вони там десь щось кажуть, що вони ваше відео переглядають і за допомогою ваших відео визначають, хто живий, встановлюють, звертаються до батьків, і батьки йдуть у військову частину, і там ну, по вашим відео доводять, що їх син або там хтось жив, і щоб він на обмін потрапив. І це спонукає їх міняти і наших. Тому що... Так, ну це зараз головне. Це основне. Як тільки ми зрозуміли, що це основне, я отримав мотивацію 100% цим займатися. Тому що поки це був перший місяць або півтора, поки ми ще цього не зрозуміли, у мене була ще історія така, що я думав, що це інформаційна історія, щоб щось туди донести. Це не так добре працює, і не факт, що я цим займався, не факт, що це мене мотивувало би. То, розуміючи, наскільки вони там тупі і відбиті, що я далі цим би займався би. Просто я міг би в один момент сказати, та ну, коротше, все одно у нас нічого не вийде. А вас звинувачували реально іноземні? Ну, зараз за Україну слідкують всі. Ну, спецслужби, всі журналісти до вас, от, якщо б ви там впродовж 6 місяців реально там, як це сказати, чуділі, що б з полоненими або їх мушав, то по-любе було б розслідування. Ну, росіян не беремо, які приходять там розповідають, що їх там били, катували, але у них... Ні, про росіян, що били, катували, ми з росіянами спілкуємося стосовно цього, і вони кажуть, вони мене запитують, ну а звідки нам знати, що вони там кажуть правду, а там брешуть. І там на них можуть тиснути, і там на них можуть тиснути. Я кажу, подивись на його обличчя. Ну він каже, що він сидів на одній воді. Ось тобі відео його до полону, ось тобі його в полоні, і ось тобі його після полону. Скажи, будь ласка, в який тут момент його не годували? Якщо до полону він був наполовину від того, який він був вже в полоні і після полону. Брехня, брехня. Далі вони кажуть, що їм дали один раз зателефонувати для картинки. Просто. Ну, ми не ви, ребята. Ми давали і аудіми, у нього є окремий девайс, з якого він дає їм переписуватися, голосові відправляти. Це не тому, що він такий добрий, а тому, що ми маємо бути в курсі того, що у них там відбувається, як рухається у них процес занесення в обміни і в полонених, і наскільки там мама, папа напряг кого десь в військкоматі. Ми таким чином контролюємо, наскільки швидко можна буде провести обмін. І ми також публікуємо це все. Ну, що ж ви брешете? Кажете, що вам по одному разу для картинки дали зателефонувати. А іноземні журналісти вам не казали, що ви порушуєте? Ні, за іноземними я вже розповів щойно. Це реально, це постійно питання по Женевській конвенції. Вони завжди кажуть 13-й пункт, я завжди кажу 14-й пункт. Все впирається в те, що в добровільність цих інтерв'ю. Я їм також окремо демонструю відео, там більше години, де вони просто відмовляються. Ну, от у нас же запис постійно йде. І вони кажуть, ні, я спілкуватися не хочу. Все, ось цей фрагмент, де вони спілкуватися не хочу. І таких фрагментів багато-багато, аж на цілу годину. Я їм показую, що дивіться, це в різних локаціях, різні люди. І відмовляються, не хочуть спілкуватися. І не спілкуються. А що саме цікаве, я навіть радію, коли вони відмовляються. Тому що їх так багато, що мені хочеться вицепити якогось цікавого співрозмовника, ну, який реально може там більш трьох слов вкупу зв'язати і розповісти. Mm-hmm. Да? А іноді він просто хоче відмовитися і хоче одночасно потрапити в об'єктив камери і зателефонувати додому. І просто сидить, морозиться все інтерв'ю. Так ось той, який відмовляється, він чесніший. Ну, так. Тому що він відмовився і все, і з ним не буде нормальної розмови, і розмови не буде взагалі. А є такі, що починають от морозитися, і з ними і розмови не відбуваються, і часто на них витрачають. А вам якісь були такі пропозиції більш фінансового характеру? Або ну зараз вже починається такі політика, якісь такі моменти вам пропонували. В щось... політику? Ну не політику, там, умовно кажучи, там співпрацюю з нами, там є міста, ну всім... Ні, я одразу про ці всі зашквари
про які вже я третій день розповідаю, скажу, що я взагалі з жодною політичною силою ніколи не співпрацював, жодної копійки ні від кого не отримував, і дайте хоча б один факт, там, схожий на це. Я, з вами не було жодного разу, що Офіс Президента просив, там, казав, знімійте там на мене відео? Ні, на жаль, не було. Я чого це питаю, тому що зараз багато там політиків, багато різних людей купують у військових за гроші відео, щоб собі розкручувати канали. А, ви це маєте на увазі? Ні. Да. Так ми і так їх даємо. У нас наші відео крутять і Україна 24, і ACTV, і той же Геращенко, у нього також канал в Ютубі. Це я вам назвав три канали, які крутять наші відео, їх значно-значно більше. Ну, багато ресурсів крутять моє відео. Я вже не кажу, що половина українців думає, що я TikTok веду, хоча я там не зареєстрований. Ну, ні. Наші відео розлітаються. Якби всі дивилися відео наші з першого джерела, тобто з мого каналу, там було б по 5 мільйонів переглядів на кожному відео. А так вони просто розходяться. Просто і видно, що... Але ж ми робимо це ж і для інформаційного розповсюдження. Видно, що ви не займаєтесь саме, як це є таке модне слово, монетизація, так, яка зараз... Монетизація у нас є. Ні, чому? Є, але ви не... Як це сказати? Не заради монетизації? Да, ні, да, не заради. Да. Це все від початку. Могли рекламку вставляти, там, пасту купи, продай, там, або машинку продай, купи. Якщо не буде вистачати на орків, то будемо робити рекламу. Поки що вистачає. Військового магазину. Да, поки що вистачає. А пропонували, до речі, рекламу, інтеграцію якусь робити? Я не знаю, чи можна таке казати, блін. Я в інтерв'ю один раз сказав... Коротше, чувак полонений розповідає про те, що він взяв кредит, і на цей кредит взяв ще один кредит, коротше, і так далі, в общем, заліз в ці кредити. І я, а у нас же, пам'ятаєте, була реклама, це Тарас йому нормас. А, да. І я сижу, кажу, Дімі, це Тарас йому нормас. Мені потім звідти, ви згадали, типу, нас, типу, давайте, що я не пам'ятаю. Ну, просто сказали, що дякую, що от нас згадали, знаєте, таке. І зараз згадали форму Зеленського, футболку Зеленського згадали, оце UR сайт, да? І ми пояснювали ворку, чому, що це не dark сайт, що це UR сайт, дебіл, прочитай, типа. А нам нас забили, і зателефонували з того магазину, мілітаріст, здається, да? Чи МТАК, і кажуть, приїдьте, заберіть у нас там по футболці собі, блін, тому що, коротше, да, типа, ми хочемо вам подарувати по футболці. Я на телеграмі в себе опублікував ще, що є такий магазин, і що ось нам хочуть подарувати по футболці, що дякую вам. Коротше, я так поки що досі до них не приїхав, але я знаю, що футболки в них реально класні, і магазин класний. І, тобто, це якось не замовно відбувається, а це кілька разів вийшло в результаті якогось там словосполучення. От. А якісь реально організації міжнародні за вами слідкують? Ну, якісь там Червоний Хрест? Дивіться, ну, у нас немає прямої конфронтації з Червоним Хрестом чи з Amnesty International, але ми знаємо, що у тих є до нас якісь претензії, а у нас є до них претензії. Ну, у мене претензія до них проста. Чого ви ні хрена не робите взагалі? Червоний Хрест, так? Що Червоний Хрест, що Amnesty International, що якісь там спілки правозахисні. У мене питання до них просте. Чого ви ні хрена не робите? Чого ви не робите того, що ви маєте, що ви задекларували? Або поясніть, яким чином ви допомогли українським полоненим, які знаходяться в полоні в Росії? Питання, скількох ви висвітлили, скільки ви їх показали, як ви їм допомогли і так далі, і так далі. Вони у нас живуть на таборах зі своїми перевірками, розумієш? Вони ходять вже за тими, блін, полоненими російськими, доглядають, щоб, я не знаю, скоро будуть дивитися, чи правильно він зуби почистив. А про наших вони не говорять взагалі нічого. От нічого. Ну, от їх не пустили і не пустили. Ну, в цьому і дивно, тому що вони, як це сказати, ну, як мої друзі розповідають, навіть які в полоні повернулися, вони взагалі по Червоний Хрест нічого не чули, так багато. Їх просто туди не пускають, в російські тюрми і все. Нас не пускають. Так, а на що ви туди треба? Щоб нас контролювати, однобічно, одну сторону контролювати? Ви для цього? Ну, я вибачаюся, я щось не бачу одного сенсу. Я взагалі не розумію, чому реально до ваш проєкт, який набув такий
масштабності, який такий дав добрі результати в плані повернення наших полонених і порятунку життя росіян, тому що ну це ж неможливо виміряти. Це ж неможливо виміряти. Ні, ну можливо. Це так всі, хто дивляться, розуміють. 1138 міняємо на 1183. Традиційний штаб роботи. А поміряти це? Ну, військові, я от спілкуюся з військовими, навіть на порядку, да, які теж у вас багато, всі військові дивляться, тому що всі хочуть спіймати російського полоненого, отримати за це щось. Оце да. Респект і вожуха. Головне, не ризикуючи своїм життям. Да, так, і реально дуже багато от, у моїх побратимів прямі прикази брати якомога більше полонених, щоб повернути. І от я тупо не розумію, чому до вас міжнародні інші всі організації не йдуть на співпрацю. Я дивився ваше інтерв'ю, і у вас взагалі ну немає такого. Тому що ми для всіх десь виходимо за рамки якихось загальноприйнятих ліберальних якихось законів, конвенцій і так далі. Ніхто цього довести прямо не може, але всі бояться цього торкатися, тому що якесь воно мутне. От ніхто цього такого в історії не робив, значить воно якесь мутне. А я всім кажу, що якщо хтось не робив, то це не значить, що це не можна робити. І ми задали шаблон розмови, де ми питаємо завжди делікатно, завжди питаємо згоди. І, ну расисти ж також роблять з нашими, щось намагаються там робити. Посадили людину, поставили лісточка, читали. Да, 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 да. Ну це ж не виглядає так само, цьому ж ніхто не повірить. А щодо всіх цих організацій і так далі, слухайте, ну ми до банків до наших звертаємося. І ще раз звертаюся до наших банків. 15 тисяч ми виплатили бійцям за минулий місяць, десь приблизно, ну може більше, я там може не точну суму видаю, ну, ну хай там 20, ну хай максимум 30, це не така велика сума для наших банків. Поможіть, давайте розвинемо цю історію, давайте зробимо її більш масштабною, поставимо її на потік, щоб там, наприклад, якийсь український банк допомагав виплачувати бійцям винагороду за полонених, і ми зможемо цю історію зробити ширшою і цікавішою. І, ну, а ми вас будемо максимально піарити, наскільки можна, як патріотичний це, банк. Це, да, так, до речі, гарна ідея, тому що військові все одно за ці гроші купляють собі амуніцію, купляють додаткові обладнання, яке допомагає їм, ну, да, і піймати більше полонених. Це абсолютно синергетично працююча історія. І ми нормально звертаємося до українських банків, допоможіть хлопцям виплачувати винагороду, і у нас обмінний фонд поповнюється, у вас гарна карма, у хлопців снаряга і так далі, і тому подібне. Все чудово, все для України, все для нас. А що реально, а спонсори якісь великі до вас зверталися? Ну, якісь, мене просто особисто напрягає, що всі хочуть допомагати там гуманітаркою, їжею, але отакі от моменти, як ваші, чомусь всі морозять. Не хочуть. Може, політики якісь. Ну, нам поки що вистачає того, що скидають люди, справа в тому. Це взагалі дуже дивно, що до вас ніхто не звертається. Ну, нам, я б так сказав, впритик. Воно десь іноді там виходить у нас в мінус, а іноді те там в плюс. І, ну, нам вистачає. Коротше, люди скидають і допомагають, і все нормально. Слухай, ну я публічно звертаюсь до банків вже десь третє чи четверте інтерв'ю. Подивимось, може, ми просто писали їм, знаєш, в особисті. Може, там хтось не зрозумів чи не що, чого. Державних або комітетних, приватних? А я не знаю, ну там Монобанк, Приватбанк. Приватбанк це точно вже державний. На, ну приват, Монобанк це. Для поповнення картки у нас Монобанк, банка Монобанка. Mm. І, коротше, обріжете, якщо це не можна. Я не знаю, чи це комерційна таємниця, чи це не комерційна таємниця. Монобанк блокує цю банку і з запитанням, типу, чуваки, ви що там, мошенники? Чого? Ну тому що вони бачать, що на цю банку люди накидали бабла. А потім з цієї банки вони раз туди на різні картки. Бійцям повиводили ці гроші. А ну ми ж спеціально це все фіксуємо, щоб ми змогли казати. Ну, це і вони питають, а на що, чим ви таким займаєтесь?
Діма їм раз кидає відео орків, там, де наші бійці беруть їх в полон, записують ці відео, і там цифри. Тисяча там, доларів, там, півтори там, і так далі. Відписують, питань нема, все нормально, розблокували. Ну так, так. Тобі таке останнє таке питання. От буде, ну, зрозуміло, що війна не закінчиться там, як хтось казав, 2-3 тижні і все закінчиться. Вона ще буде тривати, і білоруси можуть поповнювати. Скоро ваш інтерв'ю буде приходити до вас. Я сподіваюся, що ні. Да, але все може бути. Як от після війни ви бачите от розвиток вашого там, ви теж будете далі ходити на відео, або ну, з вашими ресурсами можете повноцінно свій канал реалізувати? Ні, ну звісно, що після того, як в людини, ну це ж логічно, після того, як в людини з'являється канал Мільйонник, вона вже не піде працювати аналітиком десь в якесь адвокатське бюро, хоч там і нормальна зарплата, і все нормально, але тут у тебе з'являється ресурс для того, щоб ти міг проявити себе, і абсолютно вільна творчість, да? І звісно, що якщо цей ресурс залишиться, то я буду займатися ним. Але є одне але, його ж може не стати в будь-якого дня. Тобто завтра, післязавтра цього каналу бац і не стало. Ну, і взагалі, да, заблокували і визнали, що ось це не можна робити і так далі і тому подібне. І знайшли там тисячу підстав для цього і нема канала. І що я вам скажу, що і в моєму житті нічого не зміниться. Як час не змінилося, так і тоді не зміниться. Просто, ну, тобто... я просто вже бачу, як після війни до вас звертаються там всі, хто зараз типу воює, там політичні партії, всякі політики. А ні, я в політику не піду все одно. А? Я сказав, на жаль, не звертається до мене Офіс Президента зараз. Я сказав, от ви мене питали, я казав, на жаль, ви не звернули уваги. Тому що багато можна було поспівпрацювати в плані для країни. Багато для чого можна було б, у мене багато є ще ідей, ініціатив, які можна було б реалізувати, на які потрібна там політична воля для їх реалізації, але звернутися, ну, нікуди просто. От. Тому, так, да, якби вони звернулися, то мені було б про щось познати. Таке питання, якщо є зараз політики, там, які ходять на фронті, фотографуються, типу там знімають відео, що вони воюють, і якщо буде до вас звертатися, що вони там полонено розпіймали, ви їм дасте? Політики? Ну, є, наприклад, Добкін, який там активний був. Так він же ж якийсь там, хто він? Якийсь ну, служитель церковний? Ну, типа, так, да, так. Да, да. А як він може повне? Ну, він там заради піару багато що може зробити. Чи я буду йому компенсацію? Чи я буду йому компенсацію видавати Добкін? Ляшко молитву читав там багато хто інший. Ну, я скажу, що це буде тупо смішно, коротше, я буду дуже довго орати з цього, але я не знаю, чим це все скінчиться, я просто не вірю, що таке може бути. Добре. Да. Дякую вам велике за інтерв'ю, просто дуже було цікаво. Друзі, цікаво було. Дякую всім великим, хто додивився до кінця, пишіть свої питання в коментарі, будемо якось іншого разу теж задавати.